Доброго ранку, 8.30. На каналі «Поділля Центр» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 8 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Дуже кольорові картини. Експозиція з такою назвою відкриється сьогодні у галереї сучасного мистецтва «Масло» у Хмельницькому. Про це розповідає кураторка арт-центру Інна Пасєка. Каже, це особиста виставка художника Олександра Ляпіна. Митець представлятиме роботи в стилі «Міський примітивізм». Офіційне відкриття виставки о 12-й годині. Дуже довгий час митець не брав до рук пензля через травмуючу подію, яка відбулася в його дитинстві. Можливо, хтось побачить, скажімо так, у його картинах щось, відкриє відповідь на хвилюючу тему. А художник висловлює через мистецтво всі-всі свої іронічні, часом гіркі спостереження і думки саме про навколишню дійсність, і вона досить різноманітна. За словами Інни Пасєки, виставка «Дуже кольорові картини» триватиме з 8 лютого до 1 квітня. Розпочата реєстрація учасників на проєкт «Анімаційна лабораторія» в Хмельницькому. Про це розповідає керівник проєкту Вадим Подзігун. У 2018 році його проєкт став переможцем конкурсу громадські ініціативи. За отримані 60 тисяч гривень Вадим обладнав анімаційну студію. Зараз мультиплікатор шукає зацікавлених у анімації хмельничан. Проєкт «Анімаційна лабораторія» створений для тих, хто хоче навчитись анімації, розповідає автор проєкту Вадим Подзігун. Мені дуже хотілося б, щоб в місті розвивався цей напрямок, і потрібно знайти тих людей, які цим горять, які хочуть створювати анімацію. І от для цього цей проєкт, щоб знайти таланти, знайти людей, які хочуть створювати анімаційні фільми. Учасники протягом 4 місяців створюватимуть пластиліновий мультиплікаційний фільм, каже Вадим. Тему автор проєкту поки не розголошує. Це буде стоп-моушен пластиліновий, це будуть пластилінові фігурки, ляльки, ось які ми будемо знімати, ось тут. Будемо пояснювати спочатку учасникам принципи анімації, а потім давати їм конкретні завдання для фільму. Проєкт може зацікавити молодь. Участь у ньому можуть взяти команда з 4 осіб, каже Вадим. Вікових якихось обмежень конкретних в нас немає. Тобто нам потрібно, щоб в людини було якийсь певний бекграунд в художній сфері. Тобто людина повинна мати якісь навики в малюванні, в ліпленні, ось, можливо, в монтажу відео, в створенні фото, відео, ось в таких напрямках. Студія, де створюватимуть фільми, оснащена предметами, необхідними для анімації, підсумовує Вадим Подзігун. В нас є окремо знімальний майданчик, є місце, де створюються декорації, є місце для монтажу, і учасники зможуть побачити кожен цей процес, тобто зсередини зрозуміти, не просто робити якісь навчальні сцени по анімації, а подивитися весь процес створення фільму. По завершенню проекту виготовлений фільм планують представити на декількох фестивалях. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». Хмельницькі та Кам'янець-Подільські волонтери вчора мітингували біля Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. Вони вимагали документи на примусове вилучення тварин з ферми Миколи Рачковського села Кам'янка Кам'янець-Подільського району. Волонтерка Хмельницької організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк повідомила, власник коней та собак жорстоко з ними поводиться. Тварини утримуються в неналежних умовах, їх мало годують. Слідчий райвідділку поліції Аліна Тарнавська надала дозвіл вилучити тварин. Микола Рачковський підписав документ про добровільну передачу 9 коней та 1 поні у власність громадської організації «Врятуй життя». 2 лошат та дорослого коня залишив у своєму господарстві житель Кам'янки Микола Везнюк. На його фермі тимчасово утримувалися коні Миколи Рачковського. Решту тварин волонтери у супроводі поліції вчора вилучили та доправили на тимчасову перетримку до приватного господарства в Кам'янці-Подільському. Волонтерка організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк повідомила, тварин впродовж 5 днів оглядатимуть і лікуватимуть ветеринари, а після карантину коней і поні зможуть забрати їхні нові господарі. Такі визначилися вже вчора. За словами волонтерки Наталії Вишневської, це люди, які мають бажання утримувати коней та відповідні для утримання умови. Вилучили у фермера також 4 собаки, яких доправили до притулку «Душа бродяги». Більше про це ми розповімо в наших денних та вечірніх випусках новин. Наш випуск на цьому завершено. Служба новин продовжує свою роботу. Наступний наш випуск вийде в ефір о 13.30. А зараз час для ранкового шоу.